Без них на фронті нікуди. Неможливо вдало оборонятися або ж наступати без інженерних військ. Бійці-інженери щодня виконують надскладні задачі, а кожен підрозділ має стратегічне значення. Зокрема, бійці Національної гвардії «Рубіж» розповіли нашому кореспонденту Олександру Кривокольському про свою роботу на передовій. А ще попросили нас із вами про допомогу – зібрати нареп, який допоможе виконувати їм роботу у більш безпечних умовах. QR-код з'явиться на екрані під час сюжету. Долучайтесь. На землі та на воді вони із тих, хто допомагає наступати та стримувати ворога. Інженерні війська, які працюють без перепочинку та йдуть туди, де завжди небезпека. З повномасштабним вторгненням змінилися всі, скажімо так, всі принципи нашої роботи. Скажімо так, ми за цей час вже навчилися і вміємо будувати фортифікаційні споруди, бліндажі, окопи, траншеї. Для облаштування оборонних позицій, замінування підходів та створення різних типів споруд захисту задіюють не одну машину та декілька підрозділів навчених бійців. Це і інженерні машини розгородження, ІМР, і БА-2 шляхопрокладач. Ну, тобі ж, це такі з основних, ну, таких старих одиниць техніки, які в нас знаходяться на озброєнні. Це БА-2 – один із радянських шляхопрокладачів, який облаштовує нові дороги на фронті. Її задача – готувати якісь оборонні фортифікаційні споруди в тилу, там, де FPV не досягають. Задача даної техніки – це прокладання шляхів. Часто наші війська попадали в ситуацію, коли йде наступ і перекриваються якісь основні шляхи, по яким рухається техніка. Вони бувають пристрілені, тобто там супротивник знає, що там йде рух. Тому задача пустити транспортний поток тим шляхом, про який супротивник не знає. От якраз ця техніка і робить так звані колонні шляхи. Автопарк здебільшого радянський, кажуть військовослужбовці, втім тримають машини в належному стані. Командир однієї з таких Володимир, хлопцю 22 роки, каже, зі старшою майже вдвічі, а то й втричі технікою справляється. Виїжджаємо на ЄМР-1, на подобі танка. Броньована автомобіль виконує функції те, що і БАТ, це що ми бачили, БА-2. Так само лібідка, отвали і так далі. У складі інженерних військ є також сапари. Їхня задача – заміновувати ділянку підходу до позицій при обороні та розміновувати шляхи для наступу. То на даний час з чим би сапер не працював, і завжди кожен вихід він є небезпечний. Кожна міна на даний час зараз може бути з сюрпризом, з датчиками. Та зараз більше для замінування використовують скиди з дронів та наземні платформи. Мінування змінилось в тому, що самі зараз може бачити, що більш йде акцент на дистанційне мінування. Міна завжди йде з якимось сюрпризом. Спеціально закупляємо там датчики і звісно ми виставляємо. Їх зараз дуже багато, що раніше я міг там підійти до якоїсь міни, якби не було такого страху. Ну, страх завжди є, але якби не було такого ще розуміння. А чим далі, тим більше зараз цими сюрпризами кожна міна, тому що йдуть скиди. Найважче, розповідає фартовий, працювати на передньому краї. Скиди, FPV-шки і так далі. Грубо говоря, там вийшов і можна не пройти. Передній край, зараз ми по можливості мінуємо в залежності від задачі дистанційним мінуванням. Своїх саперів в загальному стараємося зберегти і випускаємо там десь на другу лінію мінування. З приводу інженерних, піхотних боєприпасів, також вибухових речовин, засобів підриву, так, цього, якщо
Якщо чесно, трішечки не вистачає. Постійно потрібно десь шукати, їздити, домовлятися, обмінюватися з іншими підрозділами. Хоч і не завжди їхня робота помітна, вони виконують надскладні задачі як на передовій, так і в тилу, де кожен крок чітко спланований. Війна – це не є якась романтика або ще щось. Є якийсь драйв, є якісь задачі, які треба їхати, треба виконувати. Ну, звичайно, що коли їдеш, любий, хто заїжджає в ту ж саму Донецьку область, ну, в мислях, а чи повернешся? Але як пересікаєш цю лінію, ну вже все, треба виконувати задачу. Олександр Кривокульський та Максим Кондратенко, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».